Доброго дня всім, хто на каналі Батьків Сад. 29 квітня 2020 рік. Були висаджені саджанці другого гатунку на дорощування. Контейнер 4,5 літра. Отак іде розвиток рослин на сьогодні. Видно, 100% усі саджанці розвиваються. На осінь маємо отримати саджанці висотою до 2 метрів. Зараз вони там 0,5-0,7 метра. Були посаджені такими невеличкими саджанцями. І ось так. Так на сьогодні виглядають. Були политі при посадці. І далі поки що полив не вмикали. Пройшов дощ, доволі непоганий. Ось саджанці почали вегетацію. Йде розвиток бруньок. Видно, що з самого низу до самого верху усі бруньки розвиваються. Стоїть така ось шпалера. Тут, напевно, метрів 30-35. Натягнуто дві проволоки. І от до цих проволоки, до цієї буде монтуватися. Та пінером буде монтувати трошки пізніше саджанці. Середній ряд буде триматися за рахунок двох бокових, які будуть замонтовані, тому що тут постійно вітра у нас, саджанці падають. Так вони будуть зафіксовані, будуть триматися. Головна система поверхнева. Такі дощувальники стоять по ряду. Так проводимо полив. Замульчували корою. Таким чином намагаємося боротися з бур'янами. Десь сантиметр-півтора кори тут є. Зараз покажу розгорно. До 2 сантиметрів. Якщо навіть бур'ян буде виростати, то він не утворює кореня. Тому що йому немає сенсу це робити, він просто має живлення, йому не потрібно створювати кореневу, щоб боротися за життя. І такі бур'янці легенько виймаються з контейнера без шкоди саджанцю. Ну і зберігається волога. З контейнера волога не тікає. Сонце її не забирає, тільки за рахунок випаровування листя вологість зменшується в контейнері, тоді приходиться поливати.
ні вітер, ні сонце просто не забирає вологу з контейнера. Ось тут буде перший ряд садили. Найраніше, ось вже такі листочки. Зараз будемо залишати 4 верхні бруньки. Це все буде забиратися. Отак приблизно 4, можливо 5. Всі інші бруньки будемо сліпити. І ось цих 4-5 бруньок будемо формувати крону. Робота не важка. Просто проходимо рукою, рукавицею. І бруньки знищуються. Залишиться нам штамп висотою десь 30 см. І зверху крона. Так будемо формувати крону вже в розсаднику. Якось так. На сьогодні доволі непогано. Будьте з нами, буде багато цікавого цього року. Будемо намагатися робити відео часто по різних культурах. Якось так. Всім до побачення.